Ви коли-небудь замислювалися, чому одні зрадники спокійно п'ють каву на розкішних віллах у Європі, а інші просто зникають серед білого дня? В історії є нація, яка навчила весь світ одного жорсткого правила: відплата не має терміну давності. Ізраїльський Мосад діставав ворогів із глибоких підземель Аргентини, елітних готелів Парижа та затишних кабінетів Бейрута. Жоден фальшивий паспорт, жодна пластична операція чи високий паркан не могли зупинити гнів Божий. Сьогодні, коли ми щодня чуємо про нових крутів у Генштабі, зрадників у лавах СБУ та агентів впливу в самому уряді, кожен українець ставить лише одне болюче питання: де є наш Мосад? Чому ті, хто роками здавав координати наших міст і креслення оборонних заводів, досі почуваються в безпеці? Чому вони досі сміються нам в обличчя з екранів своїх соцмереж, перебуваючи під крилом у Кремля чи ховаючись за європейською бюрократією? У цьому відео ми підемо значно далі за звичайні новини. Ми розберемо секретні протоколи найуспішніших ліквідацій в світовій історії. Ми вперше зазирнемо в архіви нашої власної розвідки від безжальної Служби безпеки ОУН до сучасних операцій ГУР. І головне, ми розкриємо механіку полювання, про яку ніколи не пишуть у прес-релізах. Чи справді в Україні вже діє таємна структура, про яку ходять легенди в кулуарах спецслужб? Додивіться це відео до кінця, бо у фіналі я назву конкретні прізвища тих, хто за всіма канонами історичної справедливості вже мав би пакувати валізи або писати свій заповіт. Це контури історії, і сьогодні ми говоримо про те, як народжується справжня українська машина відплати. Тримайтеся міцно, ми з вами починаємо. Підписуйтесь на канал Контури історії, щоб не пропустити нові випуски. Щоб зрозуміти, як саме має працювати українська машина відплати, ми мусимо розібрати фундамент, на якому, власне, стоїть сам Мосад. Це не просто спецслужба, це інструмент виживання нації, яка відмовилася бути жертвою. Найвідоміший приклад – операція «Фінал» 1960 року. Адольф Ейхман, логіст Голокосту, спокійно жив у передмісті Буенос-Айреса під ім'ям Рікардо Клемент. Він був упевнений, що океан і 16 років тиші назавжди стерли його злочини. Але Мосад не знає кордонів. Оперативники вистежили його, викрили прямо на вулиці та 9 днів тримали на конспіративній квартирі. Найважче було не впіймати його, а втриматися від самосуду. Був суворий наказ: він має постати перед судом живим. Коли оперативник Пітер Малкін вперше торкнувся Ейхмана, він одягнув рукавички, бо відчував просто фізичну огиду до його шкіри. Він зрозумів для себе вражаючу річ: перед ним не монстр із рогами, а звичайний сірий бюрократ. Цей момент, коли абсолютне зло виявляється банальним, надзвичайно важливий для розуміння природи зради. Наші кроти – це часто такі ж самі сірі люди, які просто ставлять підписи, не задумуючись про тисячі смертей. Зрештою, Ейхмана накачали седативними препаратами, вдягли у форму пілота і вивезли в Ізраїль під виглядом, власне кажучи, хворого члена екіпажу. Це був перший світовий урок. Якщо держава хоче дістати ката, вона це зробить. Is the end for Eichmann, who was seized in Buenos Aires in 1960 and spirited to Israel. The three judges started to study the evidence when the 4-month trial ended in August and found Eichmann guilty on 15 counts of the indictment. In his bulletproof booth, Eichmann sits stoically as the charges are summed up. The unseen witnesses against this former Gestapo colonel are the 6 million Jews he is convicted of slaughtering. Але що, коли ворог – це не втікач, а діючий високопосадовець? Тут ми маємо згадати легендарного Елі Коена.
Це був агент, який зумів стати третім номером у списку кандидатів на пост президента Сирії. Він був настільки своїм серед чужих, що сирійські генерали проводили йому екскурсії по своїх секретних укріпленнях на голландських висотах. Саме Коен порадив їм висадити евкаліпти біля буквально кожного бункера, щоб солдатам було легше ховатися від сонця. Насправді ж ці дерева стали просто ідеальними маркерами для ізраїльської авіації. Під час шестиденної війни Ізраїль точно знав, куди саме скидати бомби. Просто цілився в евкаліпт. Цей кейс – дзеркальне відображення того, що ми шукаємо в Україні. Нам важливо не просто знайти зрадника, а зрозуміти, хто з тим, хто сьогодні дає поради нашому командуванню, насправді висаджує, ці, власне кажучи, евкаліпти для ворога. Після трагедії на Олімпіаді в Мюнхені 1972 року, коли терористи Чорного вересня вбили ізраїльських атлетів, прем'єр-міністр Голда Меїр підписала секретний наказ. Вона не просто хотіла помсти, вона хотіла знищити саму можливість таких атак у майбутньому. Операція «Гнів Божий» тривала 20 років. 20 років. Спецгрупа «Кідон», що в перекладі означає «наконечник списа», методично ліквідовувала кожного причетного. Це була ювелірна робота, вибухівка в телефоні представника ОВП у Римі, безшумні постріли в Парижі, морські десанти в Бейруті. Ворог ніколи не знав, звідки прийде смерть. Це створювало атмосферу тотальної параної, власне кажучи, серед терористів. До речі, друзі, створення таких детальних розслідувань потребує багато часу та колосальних ресурсів. Якщо ви цінуєте таку глибоку аналітику і хочете, щоб контури історії і надалі виходили в такій самій регулярності, все частіше та частіше, підтримуйте нас донатом. У вас зараз всі актуальні QR-коди є на екрані, або ставайте спонсором каналу через кнопку «Спонсорувати» під цим відео, власне кажучи, через YouTube. Це допомагає нам залишатися незалежними та копати ще глибше. Дякую кожному, хто вже є з нами. Але відплата – це не завжди куля. Інколи це інтелектуальне приниження ворога. 1966 рік. Ізраїлю потрібно було вивчити радянський Міг-21, який тоді був справжнім кошмаром для авіації Заходу. Моссад вирішив не просто викрасти креслення, вони вирішили вкрасти цілий літак. Вони знайшли іракського пілота Мініфа Редфу, але щоб він погодився, агенти провели неймовірну логістичну симфонію. Вони одночасно вивезли всю його велику родину, 17 осіб, через кілька різних кордонів, щоб Багдад не зміг використати їх як заручників. Коли радянський винищувач приземлився на ізраїльській базі, СРСР опинився в стані нокдауну. Це показує, що, власне, для успіху українського Моссаду нам потрібні не лише шпигуни, а геніальні логісти, здатні витягнути зрадника разом із його архівами навіть із центру Москви. Як готують цих людей? У підрозділ «Кідон» не потрапляють через оголошення. Це жорсткий відбір, де з 1000 кандидатів залишається всього лише одиниці. Майбутніх агентів вчать не просто стріляти, а розчинятися в натовпі. Під час тренувань їх висаджують у незнайомому місці без грошей і документів. Завдання – через 2 години мати ключі від квартири та орендоване авто. Це виховує навички соціальної інженерії. Ще одна деталь – технічна перевага. Згадайте ліквідацію Яхї Яйша, відомого як інженер. Він був головним терористом-підривником. Моссад зрозумів, підійти до нього неможливо. Тоді вони використали його єдину слабкість – любов до сім'ї.
Агенти змогли передати йому мобільний телефон через довірену особу. Коли батько Айша зателефонував йому, і агент переконався, що голос належить саме цілі, у трубку було подано сигнал. 15 грамів вибухівки в телефоні спрацювали блискавично та миттєво. Сьогодні, в епоху смартфонів, кожен зрадник носить у кишені пристрій, який може стати його останнім зв'язком з цим світом. Сучасний Моссад додав до цього штучний інтелект. Згадайте 2020 рік і ліквідацію іранського фізика Фахрізаде. Його розстріляли з дистанційно керованого кулемета, встановленого на пікапі, який керував через супутник за тисячі кілометрів. Жодного ізраїльського агента не було на місці. Кулемет сам ідентифікував ціль, власне, обличчя цілі, та відкрив по ньому вогонь. Це те, що називають сухою ліквідацією. Жодних доказів, жодних слідів. І це саме той рівень, до якого прагнуть українські мисливці за головами. Бо зрадники, які втекли до Росії, думають, що високі стіни та охорона ФСБ їх врятують. Але досвід Ізраїлю доводить, стіни – це лише декорація. Коли за тобою приходять професіонали, для яких виконання завдань – це буквально просто релігія. Тепер, коли ми побачили, як це роблять у світі, давайте повернемося до наших витоків. Бо українська традиція полювання на крутів почалася задовго до виникнення та появи Моссаду. Коли ми з вами говоримо про український Моссад, ми часто забуваємо, що в нас уже є. І, власне, була структура, яка діяла за такими ж самими принципами ще буквально у 40-х роках. Служба безпеки ООН. Це була унікальна організація, спецслужба нації, яка не мала власної держави, але вела війну на 3 фронти. Головним ворогом був НКВС, майстри провокацій та вербувань. Радянські агенти намагалися проникнути в кожне село, у кожен загін УПА. У Служби безпеки ООН не було супутників чи прослуховувань, але була система звітів. Кожен зв'язковий, кожен боєць мав заповнювати детальні опитувальники після будь-якого контакту із незнайомцем. Якщо в розповідях 2 людей з'являлася бодай якась одна незначна невелика розбіжність у деталях, наприклад, колір гудзиків на формі чи час зустрічі, Служба безпеки починала розслідування. Це була тотальна контррозвідка, яка тримала в страху навіть досвідчених чекістів. Керівники СБ, такі як Микола Арсенич, створили систему, де зрадник знав, його вирахують не за зброєю, а за власною неточністю в словах. НКВС засипав буквально в УПА цілі лже-боївки. Групи чекістів, вдягнених як повстанців, які мали вбивати справжніх партизанів. Як же ж їх виявляли? СБісти розробили систему паролів і маячків. Наприклад, агент міг знати пароль, але не знати, що при вході в хату він має тричі поправити кашкет або поставити автомат певним чином. Не зробив цього, ти вже є під підозрою. Найцікавіший метод – це перехресний допит на папері. Підозрюваного просили написати свою біографію 5 разів протягом тижня. Потім референт СБ порівнював тексти. Якщо легенда була вивчена на пам'ять, вона була ідеальною. Але жива людина завжди розповідає одну й ту саму історію дещо інакше, додаючи нові емоції чи нові деталі, інколи вигадані. Ідеально однакові тексти були прямим доказом того, що перед ними агент із завченою легендою. Це була психологічна дуель, де ціною помилки була смерть. І саме ця безжальність дозволила підпіллю протриматися понад 10 років у повному оточенні. Але СБ ОУН вміла не лише захищатися, а й завдавати ударів у саме серце ворога. 1933 рік. Львів. Радянський Союз проводить Голодомор.
намагаючись знищити українців голодом. ОУН вирішує, світ має дізнатися про це через гучний теракт. Микола Лемік, молодий хлопець, за наказом проводу приходить до радянського консультанта. Він не просто вбиває емісара Майлова, який насправді був високопоставленим агентом спецслужб. Лемик здається поліції, щоб на суді відкрито заявити про злочини Москви. Ця операція показала головний принцип української відплати. Вона має бути не лише фізичною, але й ідеологічною. Зрадник чи окупант має бути не просто знищений, він має бути знеславлений. Це те, що ми бачимо, власне, сьогодні. Коли наші дрони прилітають по нафтобазах чи штабах, це не лише військова шкода, це руйнування міфу про непереможність ворога. Традиція СБ ОУН живе в кожному сучасному оперативнику, який знає, ворог боїться не лише кулі, він боїться правди, яка приходить разом із цією кулею. Ми звикли думати, що шпигун – це людина в плащі, яка передає якісь там певні плівки в темному провулку. Але сучасна російська розвідка працює дещо інакше. ФСБ використовує стару радянську формулу, яку спецслужби світу називають МАЙС. Це абревіатура від Money – гроші, ідеологія, компромайс, компромат та его. Власне, его. В Україні вони роками відшліфовували кожен із цих елементів. Найпростіший шлях – це гроші, але ФСБ рідко платить просто в конверті. Зазвичай це бізнес-інтереси, спільні офшори, ексклюзивні права на, допустимо, там постачання якогось певного палива чи частки у великих забудовниках. Коли український чиновник чи якийсь певний силовик стає частиною спільної корпораційної схеми з росіянами, він стає кротом зразу за замовченням автоматично. Йому навіть не треба давати завдання, він уже зацікавлений в тому, щоб російський вплив зберігався, бо від цього залежать його, власне, статки. Це м'яке вербування, де людина навіть не завжди усвідомлює, що вона вже працює на Кремль та Луб'янку. Другий інструмент – компромат. Російські спецслужби десятиліттями збирали досьє на наших політиків, особливо на тих, чия кар'єра почалася в 90-х. Записи інтимних розмов, докази розкрадань або навіть просто старі зв'язки з КДБ. Коли таку людину призначають на високу посаду в Генштабі чи СБУ, до неї приходить старий знайомий і просто нагадує про їхнє минуле. Це найстрашніший вид вербування, бо в такої людини просто немає виходу, і, власне, вона стає заручником. Але є ще й іго. Маніпуляція самолюбством. ФСБ майстерно знаходить ображених, талановитий офіцер, якого не підвищили, або політик, якого відсунули від влади. Росіяни дають їм відчуття власної важливості, обіцяючи високі посади після зміни режиму. Вони переконують їх, що вони не зрадники, а рятівники країни, які просто виправляють помилки керівництва. Ця психологічна обробка настільки глибока, що кроти починають щиро вірити у свою велику якусь місію, стаючи навіть буквально найбільш фанатичними агентами ворога. Як вони проникають у саму систему? ФСБ діє через так звані сплячі осередки. Агент може роками демонструвати неймовірний патріотизм, носити вишиванку та публічно критикувати Москву. Це створює ідеальну маску. Його завдання – не шпигувати щодня, а чекати критичного моменту. Згадайте справу Кулініча чи Деркача. Людей, які мали доступ до вищих кабінетів країни. Окремий канал – це релігійні та культурні структури. Церква Московського патріархату десятиліттями була просто ідеальним майданчиком для легалізації офіцерів розвідки під виглядом паломників чи меценатів.
Через сповіді та приватні розмови з елітами вони вираховували слабкі місця кожного потенційного об'єкта для вербування. Сьогодні, коли ми чистимо ці структури, ми бачимо лише верхівку айсберга. Справжня мережа кротів набагато глибша, і її ліквідація – це не просто арешт, це хірургічна операція на самому тілі держави. Адже кожен такий кріт – це сотні життів наших солдатів, відданих за черговий бізнес-інтерес або прихований компромат. Довгий час російські пропагандисти та українські зрадники почувалися в безпеці. Варто було їм лише перетнути кордони РФ. Вони думали, що Рубльовка чи підмосковські елітні селища – це неприступні фортеці. Але 6 грудня 2023 року цей міф було остаточно зруйновано. Ліквідація Іллі Киви стала чітким сигналом: відплата не має терміну давності та не знає кордонів. Ця операція була класичним прикладом терпіння. Агенти тижнями вивчали графік зрадника, його звички та маршрути прогулянок у парку готелю Village Country Club. Було враховано все – від мертвих зон камер, власне спостереження, до часу реакції місцевої охорони. Кива, який колись обіцяв боротися з режимом, закінчив своє життя в снігу під московського лісу від точного пострілу. Це не була просто помста за медійну активність. Це був акт демонстрації можливостей. Ми можемо зайти у ваш тил, ми можемо чекати стільки, скільки потрібно, і ми вийдемо непоміченими. Саме після цього в середовищі втікачів-колаборантів почалася справжня паніка. Вони зрозуміли, що ФСО не здатне захистити їх від української тіні. Ще один показовий кейс – це ліквідація пропагандиста Владлена Татарського в самому центрі Санкт-Петербурга. Це була операція вже зовсім іншого типу – зухвала, публічна і психологічно нищівна. Використання статуетки з вибухівкою в кафе, що належало Євгену Пригожину, стало символом того, що ворог вразливий навіть у своїх найбільш сакральних місцях. Такі операції готуються місяцями. Це не лише робота підривників, а насамперед майстрів соціальної інженерії. Потрібно впровадитися в оточення, заслужити довіру, передати подарунок так, щоб жоден детектор чи охоронець нічого не запідозрив. Тут ми бачимо почерк, який нагадує кращі традиції Мосаду, але вже з українською адаптацією до реалій цифрового світу. Це гібридна відплата, фізичне знищення ворога поєднується з колосальним медійним ефектом, який деморалізує всю вертикаль російської пропаганди. Кожен воєнкор після цього почав здригатися від будь-якого подарунка, а кожна вечірка для колаборантів перетворилася на гру в російську рулетку. І ми розуміємо, що для них вона є програшна. Сьогодні до роботи агентів на місцях додався новий фактор – технологічний. Наші спецслужби використовують дрони камікадзе та розвідку на основі штучного інтелекту для полювання за конкретними офіцерами та зрадниками в прифронтовій зоні. Якщо раніше для ліквідації офіцера чи командира якогось батальйону чи колаборанта мера потрібно було засилати групу спецпризначенців, то сьогодні всього-навсього достатньо ідентифікувати обличчя через камеру нашого безпілотника. Цифрова розвідка дозволяє відстежувати пересування зрадників за допомогою їхніх же власних смартфонів, постів у соцмережах та незахищених каналів зв'язку. Український Мосад сьогодні – це симбіоз відчайдушного оперативника на землі та аналітика перед монітором, який за 1000 кілометрів бачить, як зрадник виходить зі свого будинку. Ця невідворотність – просто найсильніша зброя. Ми не просто караємо за минуле, ми паралізуємо волю ворога в майбутньому. Бо кожен, хто сьогодні погоджується на співпрацю з окупантом, має розуміти, його ім'я вже є в базі, а його маршрут вже вивчається. Отже, те питання, яким
буквально просто величезна кількість з вас задається в коментарях під моїми відео, чи став український Мосад реальністю. Дивлячись на те, як здригаються зрадники в Криму, Донецьку чи Підмосков'ї, відповідь очевидна. Ми не просто копіюємо ізраїльський досвід, ми створюємо новий стандарт спецслужби 21 століття. Стандарт, де поєднується безжальність СБ ОУН, технологічність сучасної цифрової розвідки та невідворотність світового правосуддя. Головний урок, який ми засвоїли: безпека нації починається там, де закінчується безкарність зрадників. Якщо держава не здатна покарати тих, хто її продає, вона приречена. Сьогодні Україна демонструє всьому світу, що ми більше ніколи не будемо беззахисними жертвами. Ми навчилися не лише оборонятися, а й діставати ворога там, де, власне, він почувається найбільш захищеним. Це і є справжній суверенітет, право і сила карати за злочини проти власного нашого народу. Попереду в нас ще багато роботи, десятки, а можливо і сотні крутів, хоча я переконаний, що їх тисячі, власне, що крутів, що і колаборантів, ще чекають на свій вирок. Але механізм уже запущено. Кожне розслідування, кожен ваш донат на розвиток нашої розвідки, кожне відео, яке допомагає поширювати правду, це ваш внесок у велику справу відплати. Друзі, якщо вам була цікава ця подорож сторінками історії та сучасних спецоперацій, підтримайте канал Контури Історії. Підпишіться, якщо ви ще не є з нами. Поставте вподобайку та обов'язково напишіть в коментарях, чи вважаєте ви метод Мосаду прийнятним для України сьогодення. Ваша активність допомагає нам створювати ще складніші та глибші розслідування. Пам'ятайте, справедливість може затриматися, але вона ніколи не запізнюється. Для когось це просто слова, але для ворогів України це вирок, який рано чи пізно буде виконано. Дякую за перегляд, долучайтеся до фінансової підтримки каналу, актуальні реквізити є у вас зараз на екрані. Підтримайте канал донатом, немає малих донатів, будь-яка сума – це ваш неоціненний внесок в розвиток нашого проєкту, підтримки мене як автора. Мене звати Назар, я є автором даного YouTube каналу, другий мій YouTube канал «Очима воїна», також можете на нього підписатися, якщо ще не підписані. Дивіться історію, аналізуйте сьогодення і вірте в нашу спільну перемогу. Побачимося з вами в наступних випусках. І наостанок, що пригадав для тих людей, які справді додивляються мої відео до кінця, можу від себе вам порекомендувати, хто цікавиться Мосадом, цією тематикою. Є досить цікавий серіал, називається він «Тегеран». Я вам тут залишу постер та на невеликому віконечку, як він виглядає. Зараз вийшло 3 сезони, якщо не помиляюся, або 3-й може виходити, тут може зараз помилитися. Серіал досить цікавий, вартий уваги. Не скажу, що це так в реальності прямо все виглядає, відбувається, але справді можете собі переглянути. Як на мене, досить цікаво розкрита все ж таки сторінка і такі всякі різні, тонкощі, я б сказав, діяльності Мосаду, тому можете це собі переглянути. І після перегляду можете повернутися в коментарі, поділитися своїми враженнями, думками, було цікаво чи ні. А ми з вами побачимося в наступних відео. Бережіть себе, донайте на ЗСУ і слава Україні! Підписуйтесь на канал Контури Історії, щоб не пропустити нові випуски.